Благодійний фонд «Право на захист», один із лідерів правозахисного руху в Україні, працює в Прилуках. Фонд захищає права шукачів захисту, біженців, осіб без громадянства і без документів, внутрішньо переміщених осіб та постраждалих внаслідок конфлікту. Адвокат благодійної організації Анна Василенко повідомляє жителів Прилуччини про надважливий проєкт. Загалом, проєкт займається правовою допомогою особам, які не мають документів, які встановлюють особу, які також підтверджують громадянство України або громадянство іншої держави. Також це проєкт, який не тільки відновлює паспорти і допомагає їх отримати, а також допомагає відновити втрачені документи, наприклад, свідоцтво про народження. За допомогою до фонду може звернутися кожен, хто не має документів і не має змоги підтвердити громадянство України чи інших держав, а також ті особи, що з певних причин все ще мають паспорт Радянського Союзу. Процедура підтвердження громадянства України у такому порядку є доволі складною, і самостійно людина не зможе цього зробити. За словами Анни, поміч із відновлення документів і громадянства потребує значний відсоток українців. Люди почали переміщуватись, люди почали шукати соціальної допомоги, притулку. Вони могли десятками років жити з паспортом Радянського Союзу, але він не був взагалі їм потрібен, взагалі ніякий паспорт. Вони вели натуральне господарство, вони не користувались, наприклад, навіть комунальними послугами. Їм всього було вдосталь, вони самі себе забезпечували, не звертались до держави взагалі ніяк і ніяк у системі про себе не давали знати. Але коли така дуже складна ситуація, то самотужки впоратися неможливо. Значне фінансове сприяння проєкт благодійного фонду «Право на захист» отримує від агентства ООН у справах біженців. Тому всю правову допомогу, включно з консультацією, відновленням документів, перекладом іншомовних документів українською та, в особливих випадках, експертизою зі встановлення родинних зв'язків, надають абсолютно безкоштовно. Представниця фонду обіцяє, їх організація реагує на кожне звернення. Але порядок надання допомоги залежить від ситуації. Якщо, наприклад, звертається дитина, у якої немає можливості документів, ну взагалі ніяких немає, то це є дуже великим ризиком, бо у діток немає паспортів із фотографіями, і вони можуть дуже легко загубитись. І потім дуже буде важко їх взагалі хоч якось документувати. Якщо це буде йти питання про дитину, то до дитини, до маленької, навіть ми приїдемо за адресою знаходження дитини. Якщо це вже про дорослих, то, в принципі, залежить від ситуації. Але якщо одна особа, то ми її теж не загубимо. Будемо обов'язково домовлятись, будемо виїжджати, будемо працювати. Проєкт діятиме на території нашої країни і в Прилуках, зокрема, доти, доки в ньому буде потреба. До речі, це вже не вперше благодійний фонд співпрацює з Прилуцькою міською радою. До цього часу працювали проекти з надання допомоги психологічно і юридично постраждалим від війни. Зараз розширився цей спектр. Ну, як я вже сказала, цей мій проект також почав роботу. І маємо надію, що ще будуть розширюватись і будемо співпрацювати. Така тісна співпраця дозволить допомогти більшій кількості людей. Звернутися за допомогою можна буде за номером телефону або безпосередньо в Прилуцькій міській раді. Закликаю людей, які мають такі проблеми, звертатись до Прилуцької міської ради. Ми співпрацюємо з Прилуцькою міською радою і дуже будемо раді, якщо у нас з'явиться можливість допомогти таким людям. До Прилуцької міської ради можна звертатися, вони передадуть контакти про вас, ми вас знайдемо, ми вам допоможемо.